Текст стратегії реформування лісового господарства на період до 2022 року схвалений 15 листопада без представлення і обговорення на засіданні уряду, не проходив жодного громадського обговорення та не погоджений з профспілкою. Це спонукало лісівників вийти на мирний протест. Це рішення впливає на те, що воно тягне за собою дуже велику біду, тягне нас в нікуди. Це йде, як вони хочуть створити структуру з корпоративними правилами своїми. І це веде до знешкодження лісових господарств, до приватизації лісів, до скорочення робочих місць. Робити ліси і забути за них так неможливо. В лісі треба працювати для поколінь, для століття. Тобто, якщо вирубали, то треба посадити. А ми думаємо, що якщо будуть створені нові корпорації, то вони займатися тим не будуть. Лісові господарства – не державні підприємства. І хочу десь зауважити, що лише за третій квартал поточного року ми сплатили 3 мільйони податків до державного бюджету. Так що ми не є збиткові, і я думаю, що ми працюємо в нормальному руслі. Лісівники Мукачівщини проти приватизації лісів. Вимагаємо відновити державне фінансування лісової галузі. З такими гаслами зібралися лісівники перед будівлею Мукачівської РДА. До протестувальників вийшли голови райради та райдержадміністрації. Ми стоїмо на вашому боці. Чому? Тому що всі податки, які ви заробляєте у Мукачівському районі, звичайно, йдуть на розвиток району. Йде питання про те, що якщо скорочувати держлісгоспи, це професія закарпатців, і забирати цю професію від вас просто неможливо. Те, що Закарпаття втратить фахівців лісового господарства, це набагато гірше. Тому що якщо не буде того державного регулювання і ви кожний будете знаходити собі якусь роботу будь-де інде в приватних якихось секторах, можливо, за кордоном, нас буде чекати вже екологічна проблема. Лісівники вручили чиновникам петицію, де виклали письмові вимоги, спрямовані на підтримку лісової галузі Мукачівщини. У свою чергу представники районної влади запевнили, лобіюватимуть інтереси лісгоспу перед вищим керівництвом. Варто додати, подібні мирні акції протесту відбулись у всіх районах Закарпаття. А на 30 листопада призначено обласний мітинг на площі Народній перед будівлею Закарпатської ОДА.